Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мостокрила, занесли співучі пташки. Все ожило, все загомоніло. Зелений шум, весела луна, сміялася, співала і броніла. А я жила хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе, вона ясна. На мене тільки дарна придбала. Не забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від'явлені руки. Я мов хотіла листечко зелене. Усипались білесенькі квітки. Прилунув вітер. І в тісній хатинці він про весняну волю заспівав. А з ним прилунув пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Ні такої не було і не буде, як та була, що за вікном сніла.